23 жовтня на в'їзді у Смілу зі сторони Кам'янки поблизу автозаправної станції сталася смертельна ДТП. На автодорозі Київ-Знам'янка не розминулися два легкових автомобілі ВАЗ. Як повідомляють в Смілянському райвідділі ДСНС України в Черкаській області, внаслідок дорожньо-транспортної пригоди одна особа загинула та четверо травмовано. Смілянські рятувальники 12-ї державно-пожежної рятувальної частини, які прибули до місця пригоди, вже деблокували двох постраждалих, яких затисло в салоні одного із автомобілів.